Вітаю вас. В ефірі останній ранковий випуск новин. У студії для вас працює Валентина Малько. Тренінг для прийомних родин продовжують сьогодні у Куличівці Чернігівського району. Розпочався він вчора, триватиме 3 дні. На літню школу сюди з'їхалися 6 прийомних родин та вихованці 2 будинків сімейного типу з усієї Чернігівщини. Для батьків проведуть майстер-класи, дітям організують спортивне свято. Про це ЮА Чернігів сказала директорка обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Алла Кот. Що чекатиме на батьків та їхніх прийомних дітей, дивіться далі у сюжеті Ольги Онищенко. Це родина Вільховецьких із Крут. Василю 50, а Тетяні 49. Наймолодша донечка їх рідна. Народилась 6 років тому. У нас 3 біологічні дітей, 2 прийомних. Тато Василь полюбляє занурюватись під воду. 300 разів підтягується та тримає себе в формі. Каже, все аби затанцювати вальс на весіллях молодших донечок. 11 років тому, маючи 2 дорослих дітей, вирішили стати прийомною родиною. Ну, це ми з дітьми своїми, біологічними дітьми, бо без їхнього дозволу ми б не могли взяти дітей. Їх треба, щоб вони готові були прийняти других дітей. Вони на це згоду дали, і вони самі схотіли навіть. Ми там десь рік ще думали, ще ж вагалися, ні. Поки ми своє житло обустраювали. У нас є, скажімо, 6-кімнатний дім. Місця нас хватає усім. Поряд з маленькою Лізою сидить її прийомна сестричка Наталя. Вона з 4 років живе у сім'ї Вільховецьких. Вона до нас прийшла, ми її взяли з Ніжицького такого центру, де тимчасова реабілітація. Ми її з температурою навіть взяли, маленьке таке крихітне. Пальтішко по землі тягнулося. І те, що Ліза одягала у 2 роки, та Наташа одягала в 4, вона така маленька була. Проблеми з зором у нас були, з серцем були. Косоглазі, всі інші проблеми. Наталку разом зі старшим братом Сашком прийняли до своєї сім'ї Василь та Тетяна Вільховецькі. Сашку 20 років і він живе окремо. Василь Вільховецький каже, про родину не забуває і кожні 3 місяці приїжджає додому. У нас Сашко хорошо цибулю сажав. Спочатку плакав багато-багато цибулі, поливало як-то гирочки дрібними сльозами. А обратно вже посадив більше всіх і вже його прорвало. Він зрозумів, що треба господарювати, другого способу немає. Родина Вільховецьких – одна з 6 прийомних родин, які на 3 дні з'їхалися на тренінг до Куличівки. Хочеться бачити постійно їхні лиця, наповнені любов'ю і радістю. Таке навчання вони зобов'язані проходити кожні 2 роки, як каже директорка Центру соціальних служб Алла Кот, для того, аби запобігти емоційному вигоранню прийомних батьків. Батьки будуть в цей час, наприклад, з ними будуть працювати психологи, спеціалісти, відповідно тренінгові заняття будуть в них, майстер-класи будуть в них. В той же час для дітей буде організовано спортивне свято. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному. Допомогти тваринам мистецтвом. Чернігівські фотографи зініціювали фотопроект «Крок до тварин». Головні герої – коти та собаки, які наразі перебувають у ветеринарно-стерилізаційному центрі «Крок до тварин». Таким чином, каже фотограф Наталія Василенчук, намагаються привернути увагу відвідувачів виставки і до роботи центру, і до його підопічних. Щоб ті врешті знайшли дім. Директорка центру Тетяна Діденко каже, наразі прилаштувати намагаються близько 30 тварин. Кого саме бачила Діна Вонг. Це Альф, і він шукає родину. Цьому хлопцю 1 рік, і в стерилізаційному центрі його називають мегапозитивним. Тварину в центрі стерилізують, надають медичну допомогу, намагаються прилаштувати. У випадку, якщо на пропозицію ніхто не відгукнеться, 4 лапих випускають на місце відлову. Начальниця ветеринарно-стерилізаційного центру Тетяна Діденко пояснює, Альф тягнеться до людей, але його активність може налякати містян. Нам би дуже хотілося, щоб він потрапив в родину до розуміючих людей. Він має дуже такий впевнений голос, він буде охороняти. Все буде добре. Єдине, що йому треба час, щоб звикнути, і людині треба розуміти, що він активний, з ним потрібно буде достатньо там гуляти. Своє ім'я цей пес отримав через схожість із персонажем одноіменного фільму. І Тетяна Діденко сподівається, що собака повторить долю свого тезки. Нам би дуже хотілося, щоб так само, як прибулець Альф, наш Альф також знайшов свою родину, яка буде його любити.
У центрі шукають родину для 30 собак та котів, каже Тетяна Діденко. Чернігівські представники фотоклубу «Прекрасне поруч» вирішили допомогти волонтерам за допомогою фотовиставки «Крок до тварин», каже ініціаторка проєкту Наталя Василенчук. Вони приїхали до центру і відзняли чотирилапих, які там перебували. Это и реклама центра, и реклама собак. Мы эти фотографии подарили центру, эти и многие другие, вот, чтобы большее число, как можно большее число людей увидела, полюбила и, так сказать, взяла семью, чтобы они нашли свой дом. Цю світлину «Альфа» зробила Олена Кунова. Я не глянула, зустрілася поглядом. Це були такі проникливі очі, такий проникливий погляд. Ну, я бажаю, щоб знайшлися люди, котрі забрали б його до своєї родини. А на цій світлині – Валєра. Йому 5 років. Фото Наталі Василенчук. Я дуже старанно її, особливо старанно, фотографувала з різних боків. І він вийшов у мене такий веселий, такий радісний. Валєра переніс тривале лікування, і зараз випускати його на вулицю означає поставити під загрозу його здоров'я, пояснює Тетяна Діденко. І каже, у центрі сподівається, що Валєру пожаліють і заберуть у родину. Він такий досить звичайної зовнішності, але в своїй родині він буде дуже таким тендітним хлопчиком, який буде охороняти і оберігати сімейний, так би мовити, очаг. По очам видно, що тварини потребують хазяїна. Сльози на глаза наворачуються, що їх бросають, жалко. Ну, хорошо, що є цей притулок, приют, як він називається, що там їм якусь допомогу наказують. Ніби всіх би забрав, розумієте? Да, дуже так, дійсно, дуже такі от жалісні, да? І, звісно, хочеться їм допомогти, як друзі людини. 95% випадків, коли тварина чудово адаптується в новій родині, просто комусь потрібно, хтось буквально приходить і на наступний день, наче він все життя живе у цій родині. Комусь потрібен там час, тиждень-два, комусь, можливо, пару місяців. Діна Вонг, Валерій Циркун, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Це вся інформація на ранок середи. Наступний випуск новин дивіться о 13:30 з Анастасією Лозою. Гарного та продуктивного робочого дня. Залишайтеся з його Чернігів. На все добре.